Вітаю! Команда першого Подільського готова підсумувати 5 вересня. Чим запам'ятався цей день, розповім вам далі. Центри життєстійкості активно працюють на всій території України. Це необхідний заклад для українців в реаліях сьогодення. Загалом таких установ вже налічується понад 160. І за словами міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, в планах мати таких центрів понад 200. Дуже важливо формувати групи взаємопідтримки для тих, хто чекає рідних з війни, для тих, хто, на жаль, вже цих рідних втратив, для тих, хто є внутрішньо переміщеними особами, для тих, у кого є хтось з інвалідністю, щоб оце обмін досвідом допомагали нам розуміти, як виходити з цієї ситуації, як можна ці складні обставини побороти. Ну і елементом центру життєстійкості є також робота з батьками і дітьми, де нас вчили, як виховувати дітей, коли в них трирічні істерики. Коли дитина йде до школи, але не відбувається сепарація з батьками, коли перехідний період часу. Це звичайні етапи росту наших дітей. Але сьогодні вони також ускладнені війною. А як з дитиною говорити про війну? Як це все дитині пояснити? В наших центрах життєстійкості кожній матері і батьку, бабусі чи дідусю допоможуть вирішити ці питання. Незалежно від статусу, незалежно від коштів, ці центри відкриті для всіх. Під час бойового завдання обірвалось життя Геннадія Чаїнського. Захисник родом із Шепетівської територіальної громади. Віддати шану захиснику України прийшли найрідніші. Геннадій Чаїнський загинув, захищаючи батьківщину. Попрощатись із військовим прийшли рідні та знайомі. Згадують його як щирого, веселого та душею компанії. Народився захисник у селі Плесне Шепетівської територіальної громади. Гена відзначався веселістю, товариськістю, він був душою компанії, завжди був відвертий, щирий. Ну, нам дуже тяжко зараз, весь клас зібрався і дуже тяжко, що це його зараз немає. У рідному селі закінчив школу, був дуже компанійський, згадує класна керівниця. Своєю грою на гітарі зачаровував слухачів. Він дуже любив майструвати. Так, він був такий рукастий, як говорить хлопчина, і був душою компанії, тому що грав на гітарі. І він завжди, якщо ми оце вчора зібралися з дітьми, я їх називаю діти, вони майже мого віку, ці діти, так? І, звичайно, ми всі ходили в походи, особливо ми любили, ходили після школи, збиралися, брали ще вчителі, ну так, і ходили в походи, і він безпосередньо був з гітарою, постійно співав пісні, особливо патріотичні, він любив пісні. Згодом переїхав до Шепетівки та одружився. Уже разом із коханою вирішили будувати майбутнє у Хмельницькому. Тож останні роки мирного життя проживав в обласному центрі разом із своєю сім'єю. Я дуже пам'ятаю, що він на трудовому навчанні дуже гарно вирізав різьблення в нього було. І навіть він мені подарував дощечку. Дуже сумуємо і дуже сумуємо разом з рідними, і дуже його буде нам не вистачати. Мобілізували Геннадія у квітні цього року. Під час виконання бойового завдання на Курщині обірвалося життя захисника. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – двоє синів. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».Ще одне молоде життя обірвала російсько-українська війна. 4 вересня 2024 року в районі населеного пункту Часів Яр внаслідок ураження осколками загинув Рябополов Богдан Валентинович з Дунаєвець. Захиснику було лише 31. На офіційних сторінках громади додатково повідомлять про час та місце проведення українського героя в останню земну дорогу. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава герою. Школи Хмельниччини стануть безпечнішими. Від початку навчального року у 22 закладах запрацювали фахівці Служби освітньої безпеки. Це працівники нового підрозділу поліції. Їхня основна мета – захистити дітей в умовах повномасштабного вторгнення та сформувати повноцінне безпекове середовище в кожному освітньому закладі. До кінця навчального року планують залучити інспекторів у 101 школу. Перші офіцери Служби освітньої безпеки вже почали свою роботу у закладах загальної середньої освіти. Усі працівники пройшли відповідне навчання. Вони знають, як спілкуватися з дітьми різної вікової категорії. Також вони проходили курси домедичної підготовки та спілкування із дітьми.
Наразі до службових обов'язків приступило 22 фахівця. Моє завдання полягає не лише в тому, щоб реагувати на негативні події, а й зробити все те, для того, щоб вони не виникали. Ми будемо багато спілкуватись із дітьми та колективом школи, втілювати в життя корисні проєкти, організовувати цікаві заходи. Я виконуватиму не лише превентивні, але й важливі просвітницькі та наставницькі функції. До кінця навчального року планується запровадити таких фахівців у 101 навчальному закладі. Кам'янецька громада стала одна із перших, хто, я знаю, має ввести 100% всі школи. Це дуже необхідно. От приклад наш, дуже велика школа, 1200 учнів. Центр міста. Потрібно і від такої школи, як нашої 1200, навіть там, де 100 чоловік, обов'язково має бути. На цій посаді у нас якраз наша випускниця нашої школи, яка от, як 5 пальців знає свою школу, і вона оці превентивні міри. Тобто ми не то, щоб покарати когось, ми робимо для того, щоб не передбачити все, для того, щоб безпека школи, тому що безпека дитини сьогодні сама основна. Ми будемо спокійні, що дитина буде вчитися в спокійному середовищі, коли за ними наглядають не тільки вчителя, а ще й працівники поліції. Відчуття безпеки є базовою потребою кожної людини, особливо дитини. А буде виконувати виховну функцію, буде проводити з дітьми різного роду інтерактивні заняття, проводити з ними дозвілля, а також стане для них взірцем та прикладом. Іноді нам не вистачало допомоги поліцейських, а тепер ми зможемо завжди підійти в будь-який момент і запитати в них, що захочемо. Поліцейські та керівники навчальних закладів сподіваються, що спільні зусилля зроблять шкільні роки щасливими у безпечному середовищі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Вперше в Україні представники ГО «Всеукраїнська асоціація фахівців з громадського здоров'я» організували зустріч із медиками трьох районів. Головне – дати дієві інструменти із залучення коштів від європейських донорів. Зниження комфорту та порушення стилю щоденного життя, зростання рівня смертності та інвалідності населення – все це пов'язано із повномасштабним вторгненням. Відтак, медикам області доводиться шукати нові можливості покращувати громадське здоров'я, відповідно до закону України. Просто органи місцевого самоврядування всі не чітко ще знають, як і що необхідно робити, як це можна попередити, як попередити цю захворюваність, як вести себе, щоб населення в громадах було здорове, щоб не хворіло. А в нас зараз ще в період війни у нас цих проблем досить багато хватає. Ці проблеми будуть обговорюватися, будемо націлювати на роботу. Вони будуть піднімати питання, які їх цікавлять. Ми будемо націлювати і обговорювати ці питання, що необхідно, як робити. Допомагатиме у цьому громадська організація «Всеукраїнська асоціація фахівців з громадського здоров'я». Вони вже почали перемовини з представниками Асоціації фахівців з громадського здоров'я США, Швейцарії, Німеччини. В рамках партнерства з міжнародними організаціями фахівці з України зможуть проходити спеціалізовані навчання та тренінги у країнах-партнерах. Ми вибрали Хмельниччину не випадково, тому що громади, які тут є, вони активні і мають певні напрацювання в напрямку громадського здоров'я. Ми хочемо сьогодні, зустрівшись з владою обласною, міською владою і з громадами, які зараз присутні тут, їх є 7, якраз вивчити їхні проблеми, з'ясувати, які дійсно ті активні проекти, які вони вже над ними працюють. Всеукраїнська асоціація фахівців з громадського здоров'я підписала меморандум із мером Хмельницької тергромади про співпрацю. В нашій асоціації є чимала кількість експертів в різних галузях, але це безпосередньо, які стосуються системи громадського здоров'я. Також ми сьогодні хочемо з'ясувати серед громад, яка є потреба у них в кадрах безпосередньо цих фахівців громадського здоров'я. Сьогодні в Україні не така велика кількість ВНЗ, вищих навчальних закладів, готують фахівців з громадського здоров'я. Це бакалаври і магістри. Тому ми хочемо почути запит від громад, які в них є на ці кадри, їхню кількість, і пропонувати державі, тим чи іншим міністерствам і відомствам, щоб при коригуванні освітньо-професійних програм в вищих навчальних закладах якраз врахували ці потреби, ці запити і таких фахівців навчали. Захід націлений на взаємодію та обмін досвіду фахівців сфери громадського здоров'я та санітарно-епідеміологічного благополуччя населення. І спільними зусиллями вони робитимуть усе можливе над реалізацією державної програми. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Хм.
Хмельницькому міському голові Олександру Симчишину планують збільшити заробітну плату на 20%. 14 вересня цьогоріч очільник святкуватиме річницю – 10 років, як працює в органах місцевого самоврядування. Право на це передбачене законом та постановою уряду. Чи заслуговує, на думку хмельничан, мер такого заохочення? Запитали. Надбавка міському голові за вислугу років Олександру Симчишину хочуть встановити доплату у розмірі 20% від заробітної плати. Чи заслуговує мер на надбавку, на думку містян, та чи на часі це? Запитаємо. Ну, я думаю, що зараз під час війни треба деякі виплати заморозити і все направити нашим хлопцям і дівчатам на фронт. Я думаю, що ніхто не збідніє, якщо буде жити на цю зарплату, яка зараз у нього є. Дивлячись на те, що навіть ціни піднімаються. Заслуговує. Ми дуже йому вдячні за допомогу. Він нам дуже велику допомогу надав. В зв'язку з тим, що у нас числиться син безвісти пропавший. Ми за допомогою нього нам привезли дитину. І за допомогою нього встановлений тумблер. Ми дуже сильно йому вдячні. Чи на часі зараз такі надбавки до заробітної плати для владців? Якщо людина дійсно допомагає людям, це без проблем. Так. Чому? Ну, виконує свою роботу і взагалі мають отримати належну заробітну плату чиновники. Щоб вони не обвинувачили, що вони взятки беруть. Чи взагалі такі виплати на часі? Це місцевий бюджет рішає, якщо в них є кошти, то може і на часі. Можна було би почекати трошечку. Я думаю, що не зовсім це на часі, зважаючи на сьогоднішню ситуацію, теперішню. Я пенсіонер. Нас про виплати краще не питати. Тому що наша зарплата і зарплата чи помічника депутата, чи мера, чи всієї обласної чи міської ради настільки неспіввідношна з пенсією, то задумайтесь над цим. Ну, я би надбавила. Знаєте чому? Тому що їм зараз набагато важче працювати, ніж мирні часи. Він не дня. Ні ночі спокійної немає, так що 20% – це не такі гроші. Там є свої якісь внутрішні нюанси, і не всі знають, для чого і як це, і ще щось там. Я думаю, що треба знати внутрішню частину, щоб відповідати на це питання. На жаль, я не компетентна в цьому, щоб давати якийсь коментар. Ні, не на час. Чому? У мене скільки військових в мене зараз, і зараз не на час, і зараз треба Україні допомагати. Він допомагає, але треба допомагати далі. Під час війни навряд чи це доцільно навіть піднімати таке питання, не тільки меру міста, але будь-кому. І депутатам всіх рівнів, всім, всій владі не варто робити такі речі, тому що це не сприймається. І, по-перше, коли всі скидаються на дрони, коли всі краще працюють на армію. Тут взагалі навіть, як правильно... Це нелогічно, це друге, аморально навіть з такої точки зору. 9 пожеж сталося на території області за минулу добу. За інформацією рятувальників, палали 3 житлових будинки. У селі Святець Хмельницького району та місті Ізяслав. У Сасанівці, що на Шепетівщині, полум'я приборкали місцеві. На жаль, на місці виявили тіло чоловіка 1995 року народження. Також горіли і господарчі споруди. 4 пожежі ліквідували вогнеборці в екосистемах. Тож надзвичайники вкотре просять не нехтувати правилами пожежної безпеки, адже на кону стоїть не лише майно, а й життя. Наразі це всі новини, якими готові поділитися. Ще більше перевіреної та актуальної інформації дізнавайтеся із соціальних мереж Першого Подільського. Мирного неба вам та переможних новин!